Весна світла за Алевтиною Волковою. Ще лежить на дворі сніг, у затінку зима, а на осонні калюжі й перші проталини. Сніг під ногами вже м'який. Станеш на нього, зразу ж провалюєшся. Уночі ще мороз, а вдень сліпуче світить сонце. Удалині сніг здається зовсім синім, а повітря свіже і пахне незвично. Навколо так світло і якось по-новому радісно. Сонячне проміння лагідно гріє руки й обличчя. Воно таке золотисте. З кожним днем сонечко все вище і вище піднімається над землею, усміхається людям. Посвітлішало небо, стало воно тепер голубішим, просторішим. Від тепла сніг починає скрізь танути. На полях з'являються вже не тільки проталини, а й суцільні чорні смуги землі. Лише в лісі між деревами, куди ще не заглянуло сонечко, лежить сніг. Ще кілька днів і загомонять веселі струмочки. Утворяться вони від талого снігу. І все це – струмки і проталини, перші купчасті хмари, радісне пожвавлення у природі. І є ранньою весною. Весною світла, її початком –